Зараз люди на Банковій висловили свої вимоги, виступили депутати. І все, як в часи Майдану, стоїть Національна гвардія, солдати срочної служби. Последний кусок хлеба доедаете, пошли аваку вот купили. Эх вы, позор Украины, кому вы служите, предателя. Зараз там хлопцы гинут, ваши матери, а вы охраняете вбивцю своего народа. Ну охраняйте. И вас так само пустить в расход, как нас, за нами будете. Нет, те, которые, а вы ляжете. Есть у вас ряды племя? Кто вы є, хлопцы? Українці, хто ви є? Чи так? За гроші батьків своїх продали. Невже жирують вони з цим баригою? Ось сьогодні солдати теж на лідуті убивались, ребята. Точно так же.